Ну що ж, друзі, Україна. Україна вже тут. Я вирішив перетнути державний кордон на 29-й день війни, так, який там 25-й, ви що? Фу. От, і я буду в Україні займатися, чим і займався дотепер. Робити так, щоб українці були сміливішими і були чеснішими. От. Ну і крім того, щоб ми перемогли в цій війні. Для початку я буду використовувати камеру та цей мікрофон. І я сподіваюся, ви мене в цьому підтримаєте і будете слідкувати за новими відео, які будуть надходити, допоки у мене буде з'єднання з інтернетом. От. Якщо я побачу, що камера неефективна, що YouTube, що це не на інформаційному фронті я не маю потрібних ресурсів, я не маю потрібних сил, я не маю таланту, тоді я візьму до рук зброю і буду нею захищати Україну. І хочу вам сказати, що я розумію, що це білет в один кінець, допоки ми не переможемо. Я розумію, що я залишаю дуже багато різних можливостей позаду себе, бути корисним в інших сферах. Так, цього більше не буде. Також я залишаю, можливо, найцінніше, що в нас є, це безпека. Це там, де я зараз був. Люди живуть під захистом НАТО. І там відчуваєш себе в безпеці. Тут, де я зараз буду, тут на захисті стоять ЗСУ. І оскільки я українець, то я, можливо, буду частиною ЗСУ. І це зробить так, що моя безпека буде... Зробить так, що я буду в небезпеці. От. Але я свідомо йду на цей ризик, оскільки я хочу, щоб ми перемогли. І чим більше людей захоче, щоб ми перемогли, тим більше шансів, що ми переможемо. Тим швидше ми переможемо. І слава Україні! Героям слава! І все буде Україна і ворогам смерть, звичайно ж. Тому, друзі, залишайтеся тут, не перемикайтесь. Все буде Україна. А. Там вже посунутий парапет. Дякую. Будь ласка. She says that I moved this thing, so please go. I say thank you. She say you're welcome. She's really nice and yeah. She likes you. And she's beautiful. Yeah. Beautiness. She's thinking the same thing. She says, this is a nice Ukrainian man. I like him.